Сьогодні поблизу меморіалу жертвам Голокосту в Кам'янці-Подільському в мікрорайоні Жовтневий відбулися поминальні заходи, приурочені до трагічних подій серпня 1941 року. Тоді, в останні дні літа, нацистами було розстріляно майже 30 тисяч невинних людей, здебільшого євреїв Кам'янця-Подільського та депортованих з країн Східної Європи. Під час панахиди до присутніх звернулися представники влади та національних громад нашого міста. Ми не маємо права забути. Забудемо, тоді ми з вами самі винні. Але я впевнений, що в нашому місті це святе місто будемо завжди пам'ятати. І в ці дні, хоча б в ці дні, приходити, клонятися, класти квіти, класти камінчик і говорити: ми про вас пам'ятаємо, ми вас не забудемо, нашим дітям розповімо. Тисячі людей, які могли жити, любити, творити, прославляти не тільки Кам'янеччину, а й усю Україну, загинули від руки ката. Ми не маємо права забути цю страшну трагедію. Ми повинні розповідати нашим дітям та онукам про це. Володимир Володимирович Мельниченко сумує разом з вами, передає слова співчуття рідним та близьким. Ніщо не забути, ніхто не забутий. Думаю, що ми можемо для цих людей, які погибли, от так невинно погибли, що ми можемо для них зробити? Наверно, тільки пам'ять. Помните, на сегодняшний день, я считаю, здесь не должен был собраться 100 человек, а должен был собраться тут тысячи. Только из-за того, чтобы вот эта память был, не повторилась еще раз. Вот этот человек, вот приходя сюда, можно на любые мероприятия не идти, но вот на такие человек обязан. Потому что ты этим выражаешь свой протест, чтобы это следующих никто не имел права совершить такое. Пусть земля будет им пухом, Царство Небесное, а по христианским обычаям говорят, пока помнишь, они живы. Дай-то Бог, чтобы это именно так и случилось, и мы все время помнили. Пусть земля будет им пухом. Але ми не повинні чварами і розбратом, але повинні спільно будувати майбутнє разом. І сьогодні теж були прекрасні слова сказані, що ми разом тут і всі. І коли ми разом, тоді проти нас нема нікого, що, дай Боже, як кажуть, амен. 78 років. Їх немає, вони пішли. Але всі вони стоять тут поруч з нами. Всі вони дихають нам. Ззаді всі дивляться на нас і просять: люди добрі, не повторіть цього. Зараз щоденно на сході нашої країни гинуть наші брати і сестри. Щоденно кожен приходить горе в чиюсь сім'ю. Ніби ми далеко, ніби ми осторонь. Ми не бачимо цього, але в кожній сім'ї, в кожному домі є дитина, яка загинула там, на сході. Тому я прошу вас, я за вас заклинаю, пам'ятайте цих, хто пішов звідсіля. Пам'ятайте тих, хто гине щоденно там, і зробіть, хто чим може, хто як може, щоб в дальнішому це не повторилося. Вічна їм пам'ять. Керівник синагоги з міста Хмельницький Ребе Йосиф прочитав молитву за невинно убієнними. Ескола не шо мої з чеши, шест мільйони гаюдин, халлей гашо йобей гойпо, ше нергу, ше ніж хату, ше ніж срифу, ше ніж пуаки душашем. Наприкінці поминальних заходів присутні поклали до пам'ятника квіти в пам'ять про людей, які загинули в Кам'янці-Подільському від рук нацистських загарбників.